Всім привіт! Маємо на продажу такого коника, десь 11-12 років. Такий коник. Запряжний, робочий. Роботу дуже добру має. Кого би цікавив, номер залишимо в описі. Будете дзвонити. Може бути продаж, обмін. Любе. Коник дуже моцний. Ногу має, перед, зад, все. Дикий, дуже грубий. Може камера так не передасть, але вживу. Дуже грубий, дика шия лише. Нога яка велика. Дика шия грубезна. Ноги які. Грубі. Ножка. Великі підкови нові. Дуже розумний, спокійний. Капець. Колись був дуже моцний кінь. І тепер ще йому нічого не робить. Так що якби когось цікавив, продаж, обмін, можете дзвонити. Кінь довжину має, все має, зад, вперед. Дуже спокійний, розумний, розумбило не йде. Одну закрутку має, все як має бути, деяка. Дуже моцний кінь. Якби когось цікавив, можете дзвонити, продаж, обмін. Коник такий ще живий. Давай назад. Дикий перед. Ну, де. І що? Це якраз для тебе, цей тебе не сіпає, не дьоргає, так як всі. Спокійний, адекватний. Прррр. О. Це якраз для мене варіант. Якраз для тебе твій варіант. Ти похвастаєш, що страшне. О. Ти. Спокійно. Ногу все де як має бути. Кований, нові підкови. Ножка. Нові підкови ще й з кузні великі, які копито величезні. А які цвіки великі. Сам дає. Сам дає. Дай ногу. Дуже розумно. Ногу дай, ногу. Де? Тримай ногу сам, все як вийде. Мушкувати на таборику. Ну а що?
Дано, награй. Це розумний. Розумний так дуже. Ззаду ми пробували. Дано. Наш. Всі дає розумний. Бере. Де? Сам дає тобі. Наш. Бери сам тобі дає. Це капець, це лисенький говорити не вміє. Нікого навіть не треба, нікого навіть не товарка, нічого. Його би комусь під сідло, на туристів узяти, о. Він дуже спокійний, дуже розумний. Ми тобі даємо якусь. Якраз людей узяти. Ні вдари, ні вкуси, нічого. Сів собі, того. Ти все вкусиш. Навіть не треба тримати мене. Кінь довгий, капець. Дуже, ну, має. Так що кого би цікавив, продаж, обмін, номер буде в описі, можете дзвонити. Такий передок, п'ять. Такий пухластий. Коліна, які грубають. А такий пухластий, коли капець. Що? Який пухластий. О. Сам дає ногу так. Це в мене перший кінь. Та горбата 100%. Проба є, кому треба приїдати, запряжа. Нема проблем, фіру патек. Не кому, кому для чого треба? Ще я дуже мощний. Жеребців нема такої, як на. Ну, як всіх улітає. Дуже мощна, така груба капець. Ну, йому якраз так підход. Таких коней вже мало, що засілося ще. Пару штук є. Це вже все. Так що кого цікаве, дзвоніть.